Це затор. Затор це є, власне, десь в районі Перемишля, воно знаходилося, і цей... А не біля Освенцима закапувалось? По-моєму, що ближче тут. Зараз. Я його точно не знаю, цього затора. Ні, це десь має, це десь отут в районі між Перемишлем і Сончем, десь отам. А оце, власне, старий Сонч. Так, далі йде Темчин. Це Біч. Біч. Прошу? То є на березі річки Ропи. А де він? Точно. Бо оці, власне, акварелі то опрацьовував пан Костюк. І я бачу, що дійсно він тут не видавав сучасного становища, де це є. Наскільки я розумію, все-таки це є все в околицях Галичини, і це є все, власне, в околицях десь між Сончем і Перемишлем. Кому належала ця колекція, що вона потрапила до мистецтва? Ну, вона була просто... Прошу? Вона була в... Вона знаходилася, відносилася до колекції, напевно, Осулінеуму. І залишилася в нас, вона залишилася, власне, ці папки разом з папками цих альбомів літографій. Власне, одна папка, одна така велика папка, така з жестасьмами, була якраз оця папка з цими акварелями. Відомо, хто був власник. Хто Боворовський? Який Дебермон? Тобто вона практично це з колекції Боворовського. Так. А що це таке гарне? Це недзиця. Чотирні. Ну, тині, це там пляшка під Краковою. Прошу? А ні. Ой, перепрошую, то, ну, то хотинець. Тинець, так. Ну, монастир під Краковою. То в сторону Кракова, так? Так, не в сторону, то біля самого Кракова. З Кракова так його видно. Так само і той затор, то теж є. То, напевно, є все-таки ближче туди. Ну, тобто, все-таки в відтинку Галичини, бо, кажу, ми так собі думали, що то сюди, а то, значить, на Краківську сторону. О, то Лави. Це Краків, це Лави. Так, логічно, от воно пішло в ту сторону. Ті акварелі гарніші, як літографії. Це недзиця. Ні, ну так, акварелі мають свій колір, свій настрій, літографії свій. Але от зараз...
Олива. То Олесь, певно. А, Олесь, перепрошую, то Олесь. Не пізнають своїх братів. А як нема? Ой, то, з іншої, монастир, то з іншої сторони монастир там. Тобто то, то, от де в'їзд, а то як би власне десь з тих боліт. Вони з боліт, то просто не відновили цю аркану. Ну той став, що там є тепер. Ні. Ну, той став. Ми піднімаємося от звідти, ось так, проходимо сюди. А отут пішли, отут зараз є озеро, ось тут. А отут такі напіввисушені є болоти. А з другої сторони там так само озера, і там отой китайський такий острівець. Будемо точніше зі сторони Києва. Так. А це Галич. А якщо ближче, то Зброд. Оце, власне, ти так само скільки збереглося тих руїн королівського замку, то, що зараз пробують відновити. Добромиль. О, там ще птицькі ходять. Добромиль. Так. Це отже конь. Ось, до речі, наступна. Високий замок Львів. Бачите, там руїни, руїни замку, наскільки більші вони. Прошу? Ну, то є десь 870-ті роки. Досягти немає єдиної думки, з якої точки того малювати. Але Скайзервальду, де ж та сторона-то? Ну, Скайзервальдову виходить на то. Думаю, мені здається, що це десь... Верх Ужгородської, що ти ні. А мені здається, що це верх Кривоноса. О, там, де нагору, і вулиця Гуцульська, як іде. Лиса гора так звана ще. Лиса гора отут буде. Так, от того, де стрілка. Одесь отут буде Лиса гора, напевно. Ні. То є Лиса гора. То є Лиса гора. Ота є Лиса, а наступна так. Наступна замок. То є Лиса гора, напевно. А наступна замок, вона прислоняла. Лиса гора прислоняла замок, якби з той сторони дивитися. А от Лису там справа, оцей... Ну то чекайте, а за Лисою горою звідки ми можемо дивитися? Там одні горби Кайзервальду? Тобто це... То ми стоїмо на Кайзервальді. Ми стоїмо на Кайзервальді тепер. Тобто навіть десь там, де Охмаддєт? Ні, далі. Ота, що від Шевченківського гаю дорога. Кінець алеї Шевченківської дороги. Ага, а то горб як завершується. Так, що виходить як на Лисенка. Виходить туди вниз. На Лісну. На Лісну, до костела Антонія. О, ми на тому горбі стоїмо. Ми стоїмо, та долина є, то що покажемо. Але там щось заступає, там як тепер піднятися, там є пагорбки, такі заступають. З того пагорба. Знаєте, ландшафти мінялися, ми тепер не цього не можемо. Ландшафти дуже мінялися. І ще, як погляд був художник, ну то. Так, а тепер я ще хотів вам показати, де воно тільки є ту різницю. Зараз попробуємо знайти. Якщо я зараз... Різницю між акварелью і літографією. Якщо я зараз... Це може бути який...
Ще я маю питання, до альбому не включили ті акварельні рисунки, які, наприклад, в Польщі зберігаються, але стосуються теж України. І, напевно, там є щось. Тобто це би нам дорожче коштувало. Якщо я вам скажу, що цей альбом виданий, будемо казати, в своє власне задоволення. Ми дуже хочемо, власне, вже є домовленість з Краковом і перевидавати цей альбом і ще з тамтих, власне, з тої колекції знайти те, що стосується України. Але, ну, поки що, на жаль, нема такої можливості. Бажання є, можливості нема. Фінанси, поліграмати. Скільки треба? Той альбом коштує, така видавнича вартість, 300 гривень. І видали ми зразу ось такий набір листівок «Замки України». Так само, власне, це ордівські малюночки України. Є, але ж як тепер його попробувати знайти? Може, якраз є зайді індексу немає? Чого? Цей будиночок зліва, він зовсім по-інакшому виглядає. Ні. Ось, дивіться, ось на літографії, ну, принаймні, отак просто покажу. От наскільки... Наскільки він інакше, як воно інакше сприймається. Бачите, введені постаті людей. Я зараз можу там ще... То треба було взяти, співставити все-таки, поєднати один коло другого. Тобто введення оцих, от, власне, якихось там кавалеристів, людей, воно зразу оживляє саму композицію. Ну, практично так. Тобто в літографській майстерні, він коли це віддавав на друк, художник-літограф ставив завдання. Завдання ставилось яке? Щоб воно було цікаве, щоб воно було, ну, те слово, читабельне, оглядальне. Просто от, ну, дивимося на фіксований архітектурний пейзаж. Він не є цікавий. А так він є розповідний. О, там якась фігурка, там щось, там щось. І воно стає живіше тоді. І вже воно живе. Ви не досліджували, яким тиражем виходили ці альбоми літографії? Альбоми літографії могли виходити 100-120 примірників. По друку. Не більше. Бо від з літографського каменю видав. 200-300 могло бути з каменю. Якщо робили потім передруки. Бо практично знову ж таки він це все видавав своїм коштом. І в тому, скажімо, деякі з тих альбомів є з, ну, з такими, вже будемо казати, паперовими обкладинками. Більш такого, якби так виглядає, якби розтиражованого характеру. А деякі ці альбоми літографії в таких обкладинках, ну, як папкові, такі тиснені, тобто воно не виглядає, що його могло бути здруковано багато таких примірників. Тобто це різні серії в різних обкладинках? Різні серії в різних обкладинках. Чи була дійсно інформація, що вони передруковувалися, такі тиражі були? Цього я не можу. Цього я точно сказати не можу. І ще одне питання. От в тому вашому альбомі ви давали якусь інформацію на рахунок теперішнього стану? Так. То, що є оцих всіх об'єктів літографованих, практично... Зараз десь вам так найду. Від початку, я Зловець над річкою Ольховець. Від початку 90-х років в палаці відновлено жіночий монастир. Монахині опікуються руїнами замку і Успенського костелу. Ось, скажімо, така фраза, де до чого. Хоча... Є, от, наприклад, такі об'єкти, як Олексинець.
крім як в Наполеоновій Ордені, ніде я не зустрічав по ньому інформації. Поки не поїхав, я з'ясував сам на місці. Є речі, які можуть просто не існувати. Змінити назву може. Він стільки всього об'їздив, що ви знаєте, тепер це не так просто. Можу вам сказати, навіть, ну, я не настільки, так будемо казати, це знову ж таки, це треба цьому присвятити життя, щоб цим займатися. Але от вам можу сказати навіть такий приклад. Моя аспірантка Наталя Левкович писала кандидатську дисертацію по палацах Галичини 18-го століття. І от ми беремо одну з пам'яток в історії української архітектури, написана ця пам'ятка, що вона існує, то-то-то. Ми приїжджаємо на те місце там і знакунемо. Ми приїжджаємо, значить, класицистичний палац, в якому вже євровікна, перебудоване все, як тільки можна. Це пам'ятки 19 століття. Та навіть поїхати недалеко в історії української архітектури палац в Йосипівці подається, ну, як така збережена, гарна пам'ятка. А там лікарня довела це до такої руїни, що там взагалі вже тяжко щось впізнати, що це класицистичний палац. Так, оце Перемишль маємо. Кафедральний собор має низьку вежу. Прошу? Кафедральний собор має низьку вежу. Угу. Але тут зато який високий замок. Замок високий. Так, це ми маємо... Красичин. Красичин. До речі, палац, в якому ми знаходимося, власник був і власник був до заходу. Там ще повага перебували, що це було від Шахіцьких тут. Це не є Красичин? Це Ланцут. Це Ланцут. Красичин трошки інакше виглядає. І, до речі, але от як прекрасно Красичин відбудований за півтора десятиліття, зроблена яка цукерочка. Це Ланцут. Так, а це що в нас? Зараз подивимося. Це Щепанів. Колків, Поникова. Немає у вас такого нічого? Прошу? Колків, Поникова. Там ви повинні... А там щось було коли? Так, Баранів. Так. Прошу? Це Баранів. Баран, так. Сандомір. Так, а це маємо... Теребовля, ні? Теребовля, так. Так. Тепер іде це Рожнів. А ви хотіли Красичин, а ось Красичин. О, так, так, так. Є по лівій стороні довершу, і там пані Адвертова. А де то Красичин? 25 кілометрів від кордону. Він недалеко. 25 кілометрів від кордону, на польській стороні. Так, від Перемишля на сторону Нового Санча 12 кілометрів. Так, це Дембно. Мельштин чи? Мельштин чи Мельштин? Мельштин. Мельштин.
Так, Вісніч. Правий більш. Чи далі? Вісніч. І Язлівець. Він так і називається Язлівець. Яблунівка була. Була Яблунівка. Вже зараз знов Язлівець. Назвали Язлівець знову. Марселіна Дорозка. Там, до речі, дуже, опріч того все, там дуже цікавий старий цвинтар на пагорбі. Там з капличкою. А ви не були в тій капличці? Були? А в криптах були? Ні? А там, ви розумієте, там збереглася вся руїна в тих криптах, як там наші доблесні колись грабували то все. Труни, там цинкові труни, порозрізані, пороздирані, фрагменти, ну, практично ж тіла повисихали там, перетворились в мумії. Все це так розкидане. Ну, такий. Чесно кажучи, перший раз я там опинився, десь був 79-й рік. Ми ще з Могитичем туди їздили. А останній раз я був років 4 тому з нашими студентами. Ну і так думав, може, ну подивлюсь, що воно існує чи не існує. І там так в кропивах, невеличкі двері. Дивлюся, двері як були не закриті, так і прикриті. Туди, як все як було, так і є. Та, і ніхто нікому, як то кажуть, до того не має справи. О, бачите, ось, скажімо, ось такий альбом, от папковий. Той попередній кадр відкрититься. О! Вперед. А який мають назвати? Той синій? Тайкури, по-моєму, чи що то було? Ні, то вже... А що виходить? О, це було. Що то є? Що то є? Зараз такий. Зараз подивимося, що то є. Воно десь тут трошки перемішалося у нас. Зараз подивимося. Бо тут у нас є Злівець, завершується. А як воно виглядає, хатка на передньому? А ясно, що стріха? Це скала. Скала? Так. Скала. Скала. А он там і, а он тут і... Пише, от якщо ми собі... Ага. Ні, чекайте, ти мені втік. Ні, поїхали. Цапнулися. Ні, ще далі. Ще далі. Добре. Ні, то в ту сторону. Вже загнали на вілку. Туда. Скала. Альбом. О. Чому збільшено? А там на тві є надпис. Прошу? На тві також є надпис. А от, бачите? О, так, скала. Пан Ярослав, а ну пустіть вниз. Чи піднімуся краю? Там є на тлі надпис, бачите? Скалка Пікассо. О, дедикація написана з тамтої сторони. З тамтої сторони щось написано. І воно перебило. Щось он там є 13. А цікаво, може, а там нема Костюка і Шифрова? Ой, ви знаєте. Зробимо, пані Соломія, екскурсію той зал мистецтва на Степанника. Якщо хочете, робочий час. Якщо ви, я організую, а ви скажете, чи вам підходить дві слезі. Підлечки? Ну, але чи ви... Ні, це буде дерево.
Так, чи тільки в цій акварелі вам там покажуть, то... На тоді своїх руках світлої, світлої пам'яті пан Степан тоді, то було якби його ота частинка дослідження, то нас потім мало не звинуватили, що ми разом з Костюком викрили велику таємницю бібліотеки Стефана. Ну, але вже не видано публікувати. Ні, ну вже потім, потім вже так, а в початках не хочу про то говорити, ми мали неприємності з тим всім. Так. А коли хто звинувачує? Можна сказати, що ви ввели в науковий обіг ці акварелі, так? Можна сказати. Точніше, якщо чесно, це виглядало так. Моїм завданням було в цих, власне, 8 альбомах знайти все українське і зібрати, і це ми будемо видавати. Коли, значить, я пішов в бібліотеку над цим працювати, ще пан Степан був живий, він мені дав всі ці альбоми, дав, що в нього ще були, власне, матеріали, тобто я йому цим дуже завдячую. І коли вже, в принципі, ми з Кісем прийшли, це все фотографували, трам-пам-пам, Костюк каже, а ви знаєте, каже, в нас ще є акварелі, отут одна така папочка. А каже, може, а чого ж ви не кажете? Та ви знаєте, я, каже, я колись написав про це розвідку ще років 20 тому, і так воно лежить, і ніхто нікому то не треба. І ото практично, ото де акварелі, ми взяли повністю його тексти, взяли ці акварелі і долучили до свого проєкту. І пана Степана включили, власне, в цей, всю цю в проєкт цієї штучки, в авторство. Так потім ми мали, кажу, звинувачення в тому, що ми без відома бібліотеки викрали в них цінний матеріал разом з Костюком. Mm-hmm. Так що, що хочете законсервувати, щоб нікому не показати? Ну а для чого показувати? Воно є і все, і, значить, і взагалі після видання, ви кажете, мало того, що це видавалося своїм коштом, ми ще мало що не під судовим зобов'язанням мали віддати бібліотеці Стефаника не знати скільки екземплярів і взагалі включити їх в видавці і то, і все. Ну, хоча люди, як то кажуть, не то, що палець в палець не спричинилися, а навпаки ще ставили патики. Правда, коли вже презентацію робити, все, всі ми є. Аж в мене навіть є ця вся відзнята. А ні, то не вивізні, то знімав цей з фотографії старого Львова. Ми тоді мали той самий вечір, пам'ятаєте, ключ, і ми так, на жаль, не встигали поділитися надвоє. То недавно було, так? Ні, то було рік тому. Коли виданий? Прошу? Той альбом коли виданий? Альбом виданий минулого року, чи позаминулого. Він виданий 14-му, але в руках був 15-му. Ага. А яка його продажна ціна взагалі? Ну, 360, так? Так, ну кажу, оцей, що в мене є, ну будемо казати, видавнича ціна оцього 300. Угу. Я так на всякий випадок приніс, якщо би когось зацікавило, то можу ясно відпродати. По альбом, так? Прошу? По альбом, так. От. І, ну от, власне, десь от в такому ключі, десь воно вже в нас трошки збилося з лекції вже на розмови, якраз що дуже добре. І от те, що ми зробили, власне, те, що зробив Орда, і те, що ми намагалися повернути все-таки ім'я Орди, включити, внести все-таки в українську культуру, в українське мистецтво. І... А Волинь, крім Острога, там ще якісь цікаві? Є, ну, але кажу, то треба, ну, хочете, якщо маємо час, то можемо собі сісти і зараз... Владислав, я маю таке питання. Чи ви відслідкували, чи серед тих 20 акварелей була якась, яка не була видана як літографія, так, у цих альбомах? То розумієте, про що я питаю, так? Бо ви говорите зараз про ті, які були видані, де можна порівняти. А чи серед них є також ті, які не були видані? Ну, а там є ті акварелі, от, скажімо, польські, краківські. Ага, то їх не було. І в альбомах. І в альбомах їх не було. Вони є тільки в нас в акварелі. Тобто це фактично відкриття в такому сенсі, тому вже як ну, є. Ну так, але ми не знаємо ще, що в Кракові, що Краків ще має. Ну, але
але ж ви мали всі місця в Львові. Чи ви не мали всі? Всі місця мали. Значить, в них не було. В них не було. Хіба що вони мають, якщо є копія акварелі, так? Ну, копія якась... Може бути повтори, повтори робилися. Але розумієте, що ще може бути? Крім тих восьми альбомів літографії, як я вже кажу, видавалися окремими листами, видавалися окремими листівками. Тобто в той час це дійсно набрало було популярності. І потім якось раптом так само так зійшло. Тут треба просто бути спеціалістом, називатися тим автором, ти знаєш. Оці ось вісім альбомів, вони тут у нас в Львові є в оригіналах чи... Є. Тут у відділі мистецтва? В відділі мистецтва. Є в кількох примірниках? Не знаю, чи в кількох, ми мали по одному. Не думаю, що є в кількох примірниках. Вони є, всі ми їх, кажу, то, що була можливість, перефотографували. І отут навіть ми подаємо на отакий невеличкий оцей значок. Це є фотографія отого альбому, з якого це взято. Тобто всі, тут подані всі альбоми, і що з якого альбому вибране. І щоб, власне, не перепутати, то ми ще даємо цю малесеньку таку фото цього ж альбому невеличким, щоб знати, з якого воно саме є. Прошу? Ні, ми просто вибирали. Ні, але як ви вибирали? Ви в алфавітному порядку, чи від найдавніших до найпізніших? Кожен альбом і по порядку, як вони там були, виймали то, що відноситься до нас. А у вас в тому альбомі по якому принципу? Я ж кажу, по тому, от як воно було в альбомі, в оригіналі, те, що стосується України, це ми виймали і по порядку отак от його розкладали. Один за другим. Було якось по регіонам зробити. Ну, ні. Волинь окремо. Воно так і є. Тут же ж серії. Ні, це ж ми про акварелі говоримо. Ні, я про літографії. А про літографії чітко по цих, по районах. А там не так багато тих... Але ви всі сім'ї були? Так. То, що відходило, відносилось до Київщини, ми то забрали, а там не було багато. Тобто ці альбоми, один мав більше ілюстрацій, один був тоненький. Тобто як воно видавалося. Ви знаєте, ми, як то кажуть, ми в цьому не приймали участі. В Білорусі до його ювілею, власне, проходила наукова конференція, і там якраз поляки, з Києва декілька дослідників було, з Білорусі. Ну, але вони так, знову ж таки, статтями спорадично, так, той щось там зацікавився, той. Тобто більше таких, я не вважаю себе дослідником Орди, тому що, кажу, знову ж таки, не настільки глибоко це знаю. В нас в Україні практично нема нікого, хто би глибоко цим займався. Білоруси набагато глибше цим займалися, більш так систематично і більш дотошно. Так. Так, а це можна зробити, це не так складно, просто, ви розумієте, хотілося би ще і то, але хотілося і видати, розумієте, воно ж також можна безкінечно це робити. В нас була ідея дати цей, власне, маршрут, в нас була ідея
паралельно з цим, з цією ілюстрацією додати фотографію сучасного вигляду. Правда, попробували пару речей зробити, вийшли такі жалібні речі, що краще не робити того. От. Тому що, власне, свого часу була така, виходила монографія «Битий шлях», де якраз збиралися оці якраз більшість таких пам'яток по Україні, то там якраз, то там, власне, пробували робити отаку карту, все, а тут вже, ну, руки вже до карти тут не дійшли. Там велика група, і, власне, це і Павло Сачик, я там приймав участь, ще там є. Так, вона швидше видана, вона десь 2006 року. Але вона так по всій Україні такі найцікавіші точки. Так що це взагалі цікава річ, і дійсно можна починати, можна працювати, от навіть прошу. Існувала до 80-х років 20-го століття. Потім була розібрана, а на її місці збудовано дитячий садок. Але тут якось зовсім інакше, то обернення кіоста пише, як тільки тут
Прошу. Ну, погребище, так і пише. А бачите, між іншим неправильно написано. Неправильно? Написано погрерище. Погрерище написано. Погрерище. Так. А у вас який підпис? Ні, ну так то, що це погребище, ми знаємо просто. А, тобто ви підписали добре? Так. У нас воно йде от як погребище. Тобто тому власне десь оці моменти, чому ми старалися трошки все-таки дещо переробити, Білопілля. То також Київ. Губернія Київська. Київська. Ну, звичайно, що такого костелу навряд чи там він зберігся. Так, це Мотовилівка. Може там у вас є млин? А це моє волинське ягня. Це ягня. Що ви маєте? Млинів. Він виявляється, що це малювання Жигузьких, той орден. Так. Домашній вчитель малювання, але він тут що дав. Ось він не розповідав. Спільні, ви чули, що вчитель спільні. Може, він вже і то, і то вчив. Та і літературу. Він ішов як... Та й не знав ісфєра. Ми музики були. Ні, Млинова нема. І Луцька нема. Прошу? Луцька. Нема. Ми зачепили його. Ні, Луцький є. Луцький є. Млинова нема. Луцьк практично майже в самому кінці. Ой, пробачте, будь ласка, от кажуть, що не було, то неправильна інформація щодо 80-х років. Там же давним-давно той садочок каже, що садочок відповідає дійсності. Ніхто не бачить, як це виглядає. Зовсім. А збереглася, от, ну от знову ж таки, от такий папковий альбом. А ну, від апофеї. Зараз попробуємо подивитися тут. То правдоподобні та укладки фіксули, а до інтролігатора сів донес, і він тобі укладки робив. Так. Все одно. Вон розуміє. То ніби у видав. Так, я так, між стирем і ключем. Яка видальна особа стала. Це наступне лексинство, що я казав, що там не знаю. Наступне Олексинець і далі йде Радомль. От Новий Малин. Новий Малин, це ж залізний. Ну він же знищений. Ну ще трошки лишилося. Але не це вже бар. От, ну а відносно оце, як ви кажете, відносно карти, продовжуємо до того. Ну от навіть на основі цього альбому вже можна сісти і зробити цю ж карту. І подивитися, що як, де, до чого. Ту пані спиталася про Новий Малин, ви показали Новий Малин. А з Нового Малина походить Томаш Оскар Сосновський, славний скульптурист, який був регентом Папської академії і був регентом Ватикану у художніх тих всіх скульптурах. Висока особа з того, власне, з Волині тут. У нас є одна постать, одна скульптура в нашій картинній галереї, тільки що вона десь запазена, як її не показують, власне, Томаша Оскара Сосновського. І, власне, в тому в Рівному вийшла книжка про, власне, нього. Про скульптуру. Нього? Так. Сильніша книга. Гострогує робота його, так.
дивлюся. Ста. Ну, практично от... Вже, як то кажуть, вже минув певний час, вже так само дещо, дещо в цій роботі самому собі вже забувається. Добре, тоді, якщо є ще якісь питання, прошу. Так от... Берестечко. Але оце, власне, є цікава, цікава сама по собі пам'ятка в Берестечку. Зараз я попробую, де вона є. Зараз вам прочитаю про неї. 128. Ось, власне, опис, до чого воно, власне, стосувалося. В полі недалеко від обеліску стоїть капличка Святої Теклі. За легендою, на місці 500 замордованих дівчат, що обрали смерть замість татарської неволі. Згідно історичних даних, каплиця Святої Теклі стоїть на могилі вбитих татарами в 16 столітті монашок одного з місцевих монастирів. Зображені на малюнку обеліск князя Пронського та капличка Святої Теклі збереглись до наших днів. Власне, тут ось ця капличка і цей обеліск. Як ви знали, що збереглося? Ви самі мандрували? Частину я їздив, частину Павло Сачик їздив. Де є, є речі, де ми не згадуємо, значить ми туди не попали, не доїхали. Не так легко всюди доїхати і не так легко все знайти. По мірі можливості, кажу відверто, що не всі пам'ятки ми об'їздили. В Берестечку і я був, і Павло був, і в Берестечку ми досить часто буваємо. Бо там. Ви сказали, що це обеліск якого графа? Ой. Бронського. Бронського. Бронського джерела. Ну, коротше, війна і той Анна Каренін. Анна Каренін, так. Ні, ну то точно, то звідки він був. Не в тій губернії. Ні, не про це ходить. Ви подивіться, фільм цікавий є «За що?» «За що?» І там є конкретно сказано, чому Толстой описував ті власні ситуації. Першої частини «Війна і мир» нема, не знищена. Бо там є, власне, описано, чому Наполеон пішов на Москву. Погані. От треба можна знайти десь. Ні, ну то власне Вронський, звідки Вронський йшов. Чому він писав, власне, то що? Ясно. Ну, Наполеон зробив помилку, йому не треба було йти верхом, то може би було інакше. Там була зовсім інша політика, але теж дуже. Перепрошую, не Вронський, князь Пронський. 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 А, на малюнку орди зображено цегляний обеліск на могилі оріянина Олександра Пронського. Помер він в 631 році і на його могилі встановили цей обеліск. Дякую. Оріянин – то ім'я чи що? Ні, оріянин – то, власне… Восточний? Ні, не то не. То не орієнталіст. Оріянин то, власне, також як, власне, одна з таких аріанин, так. Ну, яка ж релігія? Так, то релігія, Аріан. Так, тоді антитринітарії були поширені. Так, ну то, власне, монаший таке, монаше спрямування. А, це? Оріани, то монаш. Монаші, так. Вау. Так.
Добре, дякую. Будемо тоді. Будемо дякувати вам. Я вам дякую. Дуже вдячний за розмову. Вибачайте, щось не сказав того, що треба. Яку інформацію дістали, що ж? Кажу, сісти можна би ще, як то кажуть, всі переглянути. Але, власне, що є альбом, є такі ці видання, де це все в нас збережено. Бо якщо би просто починати було ще переглядати всі і давати характеристику кожній пам'ятці, то... Так, то інше, може, якась лекція, але то би треба було, я не знаю, тоді, ну, інший формат того, краєзнавчий. Ні, ну, то тоді треба робити, скажімо, замки і палаци в малюнках Орди, наприклад. Або, прошу дуже, Волинь в малюнках Орди, чи, скажімо, Вінниччина, чи Галичина. Ну, тобто вибирати такі моменти. Та й тоді можна детальніше розказати. А так і про Орду, і про то, і про все. Не дати. Якби ви хотіли, то ви були раді. Будь-яка тематика, яка вас цікавить, чи може ваша аспірантка, як вона замки там вже досліджувала і тих людей. Ні, то вона в неї палаці були 19 століття, то трошки не то. Ну, то один. Але ми би також її послухали. Вона вже захистила докторську дисертацію по темі єврейського мистецтва. Так що багато вам можу сказати по тому. Дуже цікаво єврейське мистецтво, щоб не... Плануємо на наступний рік продовження. Добре, домовилися. Да. Я тільки хочу сказати, що ми сьогодні маємо перед ненародженими лекцію, бо у нас 25-го ми святкуємо свою річницю, і це вже 8-ма річниця Ключа. Так що уявіть собі, що ми тільки робили перерву, коли був Майдан. Ми тоді кілька місяців. Ну, то бачите, у вас річниця. До речі, я думав, що сьогодні пан Салюк буде десь сьогодні. Ага, щось, до речі, теж не знаю. Вам дав пан Іван, так? Не було його ні видно, ні чути. Салюка, а йому сьогодні 50. А, ну то тому його не пам'ятаю. Тому і не видно. Замаскірувався. Ми його на другий раз привітаємо. Вже запрошую сердечно на лекцію про зображення арт у малярстві. Тут буде 5-го. А хто тут буде перепросити? Наталка Сінчук. Така працівник, коли ще не знаю. Зображення арт.